Сьогодні не на камеру. Батьки розповідають, що винуватцями трагедії були не підлітки. Зі слів матері одного з потерпілих, в гаражі з хлопцями був старший чоловік. Він зініціював розрізати металеву коробку. Діти лише спостерігали. Попередньо відомо, що в металевому ящику були старі сигнальні ракетниці та патрони, які вибухнули під час розрізання. Після вибуху, за версією батьків, чоловік втік, залишивши хлопців у вогні. Це перевіряють в прокуратурі Тернопільської області. Правоохоронцями опитано цих неповнолітніх дітей і з'ясовано, що на прохання цих дітей саму коробку розрізали вже дорослий мешканець Чорткова, який проживає неподалік господарства, де саме мали місце події. Наразі правоохоронцями відомо, що це за особа, так як повідомили підлітки. Встановлюється місце його перебування, оскільки за місцем проживання ця особа відсутня. І вже, як дасться відповідно цю особу розшукати, після того вже буде і детально допитано по тих фактах, що повідомили вже потерпілі діти. За даним фактом, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті 270 «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки Кримінального кодексу України». Тим часом нині стан дітей важкий, кажуть медики, в одного 40, в іншого 60% опіків тіла. Найбільше обгоріли кінцівки та тулуби, розповідає Ярослав Чайківський. Ракетниці, які загорілися і які привели до виникнення, будемо казати так, серйозного пожару, і привели, захищаючись чи вибігаючи з приміщення, пацієнти піднімали вверх руки, і тому відповідно ми маємо циркулярні опіки, дуже серйозні верхніх кінцівок. Це так дуже серйозно. І відповідно ті частини тіла, які були не захищені, вони найбільш опечені. Це якраз нижня третина стегна, гомілки, тому що пацієнти якраз в той час знаходилися в приміщенні в шортах і в футболках. Жодних прогнозів медики наразі не роблять, говорять лише про те, що критичними будуть 5-й та 6-й день після оперативного втручання.